Втретє проводились слухання в Харківському апеляційному адмінсуді з приводу конфлікту навколо земельного паю Липковатівського агроколеджу Нововодолазького району між фермером Носовським Вадимом Пантелеймоновичем та державним навчальним закладом. Нагадаємо суть. Без оголошення війни районний Держкомзем вивів агроколеджівські 5200 гектарів, надані їм в довічне користування державою, в землі запасу і швиденько передав їх в оренду фермеру Носовському. І от в січні 2014-го навчальний заклад залишився без головного чинника учбового процесу – землі. Адже тут майбутні аграрії мають практично засвоїти землеробство, тваринництво та переробну галузь, а їм навіть годувати тварин немає з чого, адже вирощувати збіжжя на корм ніде. Отже, вже 3 роки державний заклад судиться з приватником, і вищі судові інстанції давно винесли вердикт про беззаперечне повернення агроколеджу його земель. Але юристи Носовського знаходять нові і нові підстави, щоб загальмувати процес передачі цих гектарів законному користувачеві. Нинішнє засідання в Харківському адмінсуді саме такого характеру. Колегія суддів постановила апеляційну скаргу фермерського господарства Носовського задовольнити частково. Постанову Харківського окружного адміністративного суду від 6 червня 2017 року по справі номер 820/65/39/16 скасувати в частині стягнення на користь Липковатівського аграрного коледжу судових витрат за рахунок бюджетних асигнувань Нововодолазького районного управління юстиції Харківської області та прийняти в цій частині нову постанову, якою стягнути на користь Липковатівського аграрного коледжу судовий збір у розмірі 22 042 гривні 0 копійок за рахунок бюджетних асигнувань Нововодолазької районної державної адміністрації Харківської області. Постанову Харківського окружного адміністративного суду від 6 червня 2017 року по справі номер 820/65/39/16 змінити в частині мотивів та підстав задоволення позову Липковатівського аграрного коледжу. В іншій частині постанову Харківського окружного адміністративного суду від 6 червня 2017 року по справі номер 820/65/39/16 залишити без змін. Нарешті суд виніс справедливе рішення, і апеляція адвокатів фермера Носовського відхилена, говорить адвокат у справі від агроколеджу Юрій Мокроусов. Сьогодні в Харківському апеляційному адміністративному суді состоялось очередне засідання по ділу, которое касается данного процесса, и суд принял решение о том, чтобы отменить государственную регистрацию договоров, которые уже не существуют и были заключены ранее с третьими лицами, коммерческими структурами. И таким образом мы сделали еще один шаг в победе и возврате в фактическое пользование государственного учебного заведения Липковатовского аграрного колледжа государственной земли сельхозназначения. У нас еще есть одно заседание по поводу признания права неправомерных действий по отчуждению земель. На сегодняшний день это те заседания, которые я владею информацией. И опять-таки, что касается каких-либо других процессов, то здесь, скорее всего, могут по данной тематике обладать информацией наши оппоненты, скорее. Потому что мы на сегодняшний день, скажу вам честно и откровенно, должны были закончить данные процессы с точки зрения закона еще год назад. Тогда, когда Верховный суд Украины, когда Высший административный суд Украины на протяжении 5 раз, то есть 5 есть определений в пользу Липковатовского аграрного колледжа, есть прямые предписания нормы действующего законодательства, которые запрещают отчуждение государственных земель у учебных заведений. Однако вынужден констатировать, к сожалению, в данной деле плохую активность со стороны наших конкурентов, некую заангажированность определенных государственных структур, и поэтому сегодняшний день государственные интересы и борьба за отстаивание этих интересов продолжается.